Зараз, знаходячись в Вашингтоні, робимо все для того, щоб доносити позицію, що стосується підтримки України серед конгресменів, сенаторів, важливих політичних діячів відносно подальшої підтримки, надання допомоги Україні, тому що іноді чуємо різні думки з різних політичних партій. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки були і залишаються головним надійним партнером України в протистоянні проти Росії. І в цьому напрямку вкрай важлива підтримка. Також Європейський Союз дуже близько працює з Сполученими Штатами. І тут, в Сполучених Штатах, ми відчуваємо цю підтримку, яку потрібно для України.